Пане підполковнику, особовий склад 44-ї Кримо-Артійської бригади. З нагоди святкування Дня ракетних військ і артилерії Збройних сил України зібрані тимчасово виконуючі обов'язки начальника штабу підполковник Грісько. Слава Україні! Військовослужбовці вносять державний прапор України. За зразкове виконання службового обов'язку та успіхи у професійній підготовці відзнакою «За службу державі» нагородили 41-річного військовослужбовця Олександра Овчинікова. Чоловік розповідає, був призваний у 2015 році. Служив в ракетній бригаді. У 2016 році підписав контракт з Тернопільською окремою артилерійською бригадою. Знаю, що як піхота, коли їх там щемять, вони там просто моляться на те, щоб наші підрозділи своєю вогневою мощю надали допомогу. Просто, як то кажуть, боги війни, то боги війни. 50-річного військовослужбовця Ігоря Люсьо за мужність, самовідданість та зразкове виконання службового обов'язку нагородили медаллю за оборону рідної держави. Підписав контракт 26 квітня 2017 року. На 3 роки, після чого перебуваю в зоні АТО 10,5 місяців. 4 місяці назад прибув в зону АТО. Почесну відзнаку міського голови за особистий внесок у захист державних інтересів отримав військовослужбовець Вадим. Чоловік служить у Тернопільській окремій артилерійській бригаді з 2015 року. Загалом приємно, оскільки військова служба вона є важкою і іноді може відчуватися, що недооціненою. Ця відзнака вона мотивує. Також під час нагородження вшанували хвилиною мовчання 14 військовослужбовців. Це бойові втрати Тернопільської артбригади на сході України. Тимчасово виконувач обов'язків начальника штабу військової частини А-32-15 Андрій Грисько розповів, які основні завдання артилерії. Як ми знаємо, яка би потужна і які би сміливі не були наші піхотинці, але вони постійно потребують нашої вогневої підтримки. І завдання наших підрозділів – забезпечити цю підтримку в будь-яку пору доби, в будь-який час за їхньою негайною вимогою. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.